Сьогодні, 31 березня, в одному з мукачівських ресторанів пролунав вибух. Ним пошкоджено приміщення закладу. Як наразі, з'ясували правоохоронці, невідомі кинули вибуховий предмет. На місці події працювала слідчо-оперативна група Мукачівського районного управління поліції, яка наразі встановлює особи зловмисників та всі обставини. Вночі невідома особа кинула предмет, який вибухнув у внутрішній дворик ресторану. Наслідок чого було пошкоджено на закладі 8 шклопакетів. Зараз триває оперативна робота для встановлення причетних до злочину осіб. Попередньо подію кваліфікували за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна шляхом вибуху.